Понад половину перспективних протиковідних вакцин у світі розкупили розвинені країни. Про це спільно заявили міжнародні правозахисні організації. За їхніми даними, багаті держави вже замовили стільки доз, що зможуть вакцинувати все своє населення тричі, причому вже цьогоріч. Натомість бідні країни будуть здатні вакцинувати лише кожного 10-го мешканця, та й то наступного року. Про ситуацію зі щепленням проти ковіду у світі розкажуть мої колеги. 100 мільйонів щеплень за 100 днів – таку амбітну мету поставив обраний американський президент Джо Байден на перші три місяці свого перебування на посаді. На його переконання, хоч це і не покладе край епідемії у США, утім зможе значно змінити її перебіг. Він також закликав американців упродовж своєї першої стоденки носити захисні маски, аби стримати поширення вірусу. Чинний президент Дональд Трамп до останнього відмовлявся надягати маску, поки сам не підхопив інфекцію. Байден неодноразово критикував його за неправильну стратегію щодо боротьби з пандемією. Ізраїль отримав перші 100 тисяч доз протиковідної вакцини. Йдеться про спільну розробку американської компанії Pfizer та німецької BioNTech. До кінця наступного тижня до Ізраїлю доправлять іще 1,5 мільйона доз вакцини. Коли саме розпочнуть вакцинацію, не повідомляють. Відомо, що першими щеплення отримують медики, а після них – мешканці та співробітники будинків для людей похилого віку, а також інші особи з групи ризику. Препарат британсько-шведської компанії AstraZeneca, так звана Оксфордська вакцина, показав 70% ефективності. Про це свідчать результати фінальної стадії клінічних випробувань. Утім, розробники заявили, що збираються провести додаткові дослідження, аби пересвідчитися, що сироватка дієва для людей старших за 55 років. Саме вони перебувають у групі ризику. Наразі вакцина набагато дешевша за препарат своїх основних конкурентів з Moderna та Pfizer та не потребує особливих умов зберігання при низькій температурі. Британію хочуть запровадити податок на ковід для багатіїв. Йдеться про збільшення податку на багатство на 1%. На думку експертів, це допоможе поповнити державну скарбницю на 260 мільярдів фунтів стерлінгів упродовж наступних 5 років. Цьогоріч британський уряд уже витратив 280 мільярдів фунтів стерлінгів на боротьбу з коронавірусом та підтримку вітчизняної економіки, яка постраждала через пандемію.